Вітаю, сьогодні 4-9 квітня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Кирил Горбатюк і у випуску говоримо про таке. На Житомирщині ще один летальний випадок від коронавірусу. Попередній аналіз експрес-тесту не виявив у неї коронавірус, але... Від сьогодні їздити у громадському транспорті в Житомирі можна лише за посвідченнями. Перепусками тільки людей немає. Немає людей. Немає людей. Їздимо пусті. В Олевському районі поліцейські припинили незаконний видобуток каменя пісковика. Виявлено автомобіль КАМАЗ, завантажений щойно видобутим каменем. Про це та інше далі більш детально. Ще один летальний випадок в Бердичеві. Від COVID-19 померла 81-річна жінка. Відомо, що вона не зверталася за допомогою лікарів. У важкому стані її госпіталізували вчора пізно ввечері. О 3-й годині ночі вона померла. За добу на Житомирщині 4 нових випадки. 3 з Бердичева, 1 в Житомирі. Відомо, що це молодий чоловік, який, ймовірно, повернувся з Польщі. На 9 число зареєстровано нових випадків, лабораторно підтверджених вже 4. Всього випадків з наростаючим підсумком в Житомирській області 31. Хочу повідомити всім про вікову структуру цих випадків. Від 0 до 17 років – один чоловік, від 18 до 29 років – один чоловік, від 30 до 49 років – 10 чоловік, від 50 до 69 років – 9 чоловік, і 65 років і більше – це 10 чоловік. Станом на сьогоднішній ранок, на жаль, у нас збільшилась кількість померлих від коронавірусу, і на сьогодні їх становить уже 3 чоловіка. Останній випадок, який закінчився летально, був зафіксований в місті Бердичеві. Це жінка, 81 рік. Попередній аналіз експрес-тесту не виявив у неї коронавірус, але коли погіршився її стан, передали до лабораторії, коронавірус підтверджений, жінка, на жаль, померла. За добу надійшло повідомлень на підозру 21. Всього підозр з наростаючим підсумком в Житомирській області 150. Також хочу повідомити всіх, що найбільшими епіцентрами сьогодні коронавірусного захворювання у нас є Бердичівський район, місто Бердичів, і Малинський район, місто Малин. Відповідно, в Бердичеві хворих на коронавірус 10 і в Малині 8. Від сьогодні їздити в громадському транспорті в Житомирі можна лише за посвідченнями. Такі посвідчення видаються людям, котрі працюють. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Житомирської міської ради, аби зменшити кількість людей в транспорті та знизити ризик захворювання коронавірусом. Яка ситуація в місті? Чи їздять люди без посвідчень? Дивіться в наступному матеріалі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, за перепусками возите людей? Так. Всіх? Всі. А були таких, кого не було перепусток і хотіли їхати? Так, звичайно, дуже багато таких. І які ваші дії були? Які відмовити, які наші можуть бути дії, так? Люди обурюються, як поводяться? Обурюються, дуже обурюються, але такі правила. За перепусками тільки людей немає. Немає людей? Немає людей. Їздимо пусті. А були такі люди, які хотіли без перепусток? Дуже багато людей без перепусток, а ми... Які ваші дії, що ви? Ніякі, немає, не маємо права. Люди обурюються, що кажуть? Що люди кажуть? Не знаю, скільки ще видержать, кажуть. День-два, не це знаю. Це неправильно. Їде пуста маршрутка, взяли одну людину, бо я перепустку маю, бо я маю, що я з лікарні йду. Оце тільки так, а люди стоять. Це ж неправильно, а? Куди ж це воно таке? Що нам робить з лікарні, які люди їдуть? Свідченнями возите люди? Да. А є такі люди, які без посвідчення ходять? Ну, це сльози, це угрози, це чуть ли не драки. Уже нет. Чому? Ну, потому что по рабочим посвідченням. А вас посвідчення нема? Ми принципиально не работаем. На государство работать нет смысла, сами понимаете, только на себя. Девушка, вы режете... Тобто ви пішки пересуваєте, да? Да, по возможности, только в своєму районі. Ну, і собака. Дякую. Запасись собакой. З ким транспорт? Ні. Чому? Ну, не дозволяють. У вас немає посвідчення? Посвідчення, але я не їду. Мені недалеко, то я йду пішком, стараюся. Хай, може, комусь треба більше, то хай люди проїдуть. А ми маємо можливість пройтись, то все. Всі. А є такі, хто без посвідчень хоче зайти? Що кажуть? Хочуть проїхати без посвідчення. А ви? Ми не пускаємо. Без посвідчення? Що? Правила для всіх одні, значить, то повинні всі їх виконувати. Якщо я ж не порушую правила дорожнього руху, на червоне світло не їду, значить, всі повинні робити по правилам. Як закон сказав, значить, так і повинно бути. Чи багато обурених людей? Дуже, дуже багато. Що вони кажуть? Ну, ой, і матюкають, і обзивають, і що тільки не роблять. Ну, мусимо терпіти, бо
виходу іншого немає. В Олевському районі поліцейські припинили незаконний видобуток каменя пісковика. Неподалік села Білокоровичі група осіб організувала нелегальний бізнес на території колишнього кар'єру. Під час слідчих дій було задокументовано видобуток каменю та затримано автомобіль, на якому він перевозився. Наразі за цим фактом проводиться досудове розслідування та вирішується питання про накладання арешту на вилучене майно. На місці події безпосередньо у кар'єрі, який вже кілька років як не використовуються, оскільки там були закінчені ліцензійні умови. Виявлено автомобіль КАМАЗ, завантажений щойно видобутим каменем, а також троє чоловіків віком 21-22 років, жителі кількох навколишніх сіл. На той момент і чоловіки, і транспортний засіб були доставлені до Олевського відділення поліції для встановлення всіх обставин. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 240, це незаконний видобуток надр, і проводяться необхідні слідчі дії. Санкція статті передбачає відповідальність від штрафу і аж обмеження або позбавлення волі терміном 3 років. Лісівники повідомляють, на півночі Житомирщини після тижневої боротьби пожежі таки вдалося локалізувати. Про повну ліквідацію мова не йде, оскільки зберігається сильний вітер. Найбільше проблем з Народицькими лісами. Там лісове господарство не велося більше 30 років після аварії на ЧАЕС. Рятувальники, в свою чергу, записали звернення до населення, яке фактично схоже на крик душі. Тисячі гектарів лісу пройдені вогнем, постраждала екосистема. Державі нанесено мільйонні збитки. Ігор Нікітчук, головний ДСНСник області, пропонує паліям зазирнути у вічі рятувальникам та лісівникам. Шановні громадяни, я звертаюсь до усіх тих, хто попри роз'яснення, застереження, прохання, все ж бере до рук сірники і підпалює суху рослинність на городі чи в полі. Подивіться в очі своїм родичам, сусідам, близьким, рятувальникам, лісівникам. Подивіться і подумайте, хто ви є, коли не нищите навколо себе все живе. Можливого винуватця підпалу лісу на території зони відчуження ЧАЕС вручено підозру, повідомляє офіційний сайт Національної поліції України. За згодою місцевої прокуратури, слідчий Іванівського райвідділу поліції Київської області передав постанову про підозру у вчиненні підпалу 27-річного жителя села Рагівка. Раніше судимий чоловік визнав, що заради забави в декількох місцях підпалив траву біля закинутої ферми. В результаті пожежі, що спалахнула в Котовському лісництві, була знищена рослинність на площі 5 гектарів. Завдано шкоди ґрунтовому покриттю, а в атмосферу потрапила велика кількість шкідливих продуктів горіння. Підозрюваний був затриманий і опитаний поліцією незабаром після пожежі, проте спочатку вважався свідком і зміг повернутися до місця проживання. Всього до гасіння пожежу у зоні відчуження залучили 310 людей та 90 одиниць техніки, з них від ДСНС 225 осіб особового складу та 56 одиниць техніки. У Луганській області внаслідок осколкового поранення, отриманого під час обстрілу з боку бойовиків, загинув український військовослужбовець. Про це повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. Так, бойовики порушили режим припинення вогню і обстріляли українських військових на Луганщині. Бойовики застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Нагадаємо, в зоні бойових дій на Донбасі 8 квітня бойовики 8 разів обстріляли українські позиції, внаслідок чого один український військовий дістав поранення. У Збройних силах України зареєстрували 2 нових випадки коронавірусу. Про це повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. Коронавірус виявили у військовослужбовця Васильківського гарнізону, якого раніше госпіталізували з попереднім діагнозом пневмонія. Наразі він перебуває у госпіталі та отримує симптоматичне лікування. Стан здоров'я військового задовільний. Також коронавірус підтвердили у військовослужбовця однієї з військових частин Мелітополя. Він з кінця березня перебуває на самоізоляції після контакту з людьми, у яких підтвердили COVID-19. 29 березня у цього військового підвищилась температура. Швидкі тести, які зробили на початку квітня, показали негативний результат, але 9 квітня ПЛР-тест підтвердив діагноз коронавірус. Стан здоров'я хворого задовільний. Він лікується вдома під наглядом медичної служби. Військові, які контактували з обома інфікованими, перебувають на самоізоляції.
Українських лікарів навчатимуть користуватися апаратами штучної вентиляції легень в режимі онлайн, повідомив Офіс президента. Потрібно організувати онлайн-уроки. Тоді можна навчити лікарів у областях дуже швидко, зазначив президент Володимир Зеленський. У відповідь міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що вже невдовзі запрацює інформаційно-консультаційний центр для консультації лікарів в онлайн-режимі. За словами президента, уряд також має змінити порядок розподілу медичних засобів для боротьби з COVID-19 у лікарнях. В одному госпіталі у Кіровоградщині 20 заражених лікарів. Це тільки один з прикладів. Доставка спецзасобів відбувається лише в опорній лікарні, але кожен лікар у кожному медзакладі на передовій. І ми маємо забезпечити кожного з них, сказав Зеленський. Усім, хто контактував з першим інфікованим народним депутатом Сергієм Шаховим, зробили тест на коронавірус. Зокрема, і президенту Володимиру Зеленському та прем'єр-міністру Денису Шмигалю. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в інтерв'ю «Українській правді». Всі, хто з депутатом там перетинався, всім зробили тестування, у тому числі прем'єр-міністру і президенту зробили, керівнику Офісу заступникам зробили, розповів він. Тимошенко пояснив, що треба було протестувати усіх контактних осіб депутата Шахова, тому всім зробили ПЛР-тестування для того, щоб відразу зрозуміти, що робити. Якби у нас підтвердилося з кимось, то тут уже були б інші заходи безпеки. Щодо карантину. На питання, чи розроблений план на випадок, якщо президент захворіє, Тимошенко відповів, що є такий, однак зрозуміло, що виконувача обов'язків немає. Ну, може, там спікер Верховної Ради може якось виконувати обов'язки, але президент завжди на зв'язку, тому я думаю, що якщо, не дай Бог, щось, робота відбуватиметься у телефонному режимі, зазначив він. Уже другий православний монастир Києва, Свято-Троїцький Іонинський, закрився на карантин, а його намісник, архієпископ Іона Черепанов, повідомив про позитивний результат тесту на коронавірус. Монастир розташований у Ботанічному саду Києва і є одним із найвідоміших в столиці. Раніше стало відомо, що на карантин закрилась Києво-Печерська лавра. Офіційно відомо про 4 хворих там. Хворіє також і намісник, митрополит Павло. Він здав тест на коронавірус, проте у своєму відеозверненні не уточнив його результат. Друзі, ось і мене зачепила світова хвороба. Після недільної служби на вулиці у мене піднялась температура. У понеділок дійшла до 38, і я про всяк випадок зробив тест. Вчора стало відомо, що він позитивний, написав архієпископ Обухівський Іона, який є вікарним єпископом Київської митрополії. Він каже, що перебуває у повній ізоляції, служби в монастирі йдуть, але без прихожан. Монастир, як і ботанічний сад, на карантині, уточнив він, де він заразився, який єпископ не знає. Де він заразився, єпископ не знає. Міський голова Києва Віталій Кличко на онлайн-брифінгу у четвер повідомив, що у Києво-Печерській лаврі зафіксовано 26 випадків захворювання на COVID-19 за минулу добу. За минулу добу кількість киян, що захворіли на коронавірус, збільшилася майже втричі у порівнянні з попередніми днями на 41 людину, з них двоє медиків. За добу, що минуло, ще один випадок, на жаль, летальний. Загалом в Києві вже 335 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Зазначу, що з випадків, зареєстрованих за минулу добу, 26 у Києво-Печерській лаврі. Складно уявити, яке може бути подальший ланцюг передачі інфекції, сказав Кличко. Він заявив, що кілька разів зустрічався з керівниками всіх конфесій і говорив про дотримання обмежень. Мер Києва зазначив, що переговори стосувалися того, аби служби проходили онлайн, під церквами не було масових зібрань, а також, щоб люди не збиралися великими групами не лише на найближчі пасхальні свята, а й на поминальні дні. Під час відеоконференції тристоронньої контактної групи сторони домовилися про взаємний обмін полонених до Великодня. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Під час відеоконференції ТКГ були досягнені принципові домовленості щодо списків для взаємного звільнення утримуваних осіб, а також дати не пізніше Великодня, йдеться в повідомленні. Зустріч ТКГ, як інформує ОП, відбулася з ініціативи української сторони за дорученням президента Володимира Зеленського. Крім обміну, на засіданні ТКГ обговорили питання гуманітарного розмінування територій. Сторони мають надати ОБСЄ список таких об'єктів для розмінування та гарантувати безпеку на всіх ділянках. Сторони також продовжили переговори щодо визначення наступних ділянок розведення сил та засобів на Донбасі. Також під час зустрічі керівник Офісу президента Андрій Єрмак підкреслив важливість повного, всеосяжного та безстрокового дотримання режиму припинення вогню на сталій основі.
Компанія «Міжнародні авіалінії України» почали виплачувати компенсації сім'ям пасажирів, які загинули в авіакатастрофі українського літака в Ірані. Про це розповів президент авіакомпанії Євген Дихне в коментарі агентства «Інтерфакс Україна». Певній частині пасажирів вже виплачена перша частка компенсації. Цей процес не дуже швидкий, але він буде завершений, зазначив він, не уточнюючи суми виплат. Дихне вважає, що технічне розслідування, яке велося в Ірані, зайшло в глухий кут. Його, зокрема, турбує те, що іранці не передали ніяку в лабораторію бортові самописці, немає ніяких рапортів про закінчення розслідування, як і ніякої інформації про успішні міжурядові угоди щодо компенсації з боку Ірану. «Укрпошта» разом з партнером Київським хлібозаводом пропонує, не ризикуючи здоров'ям, замовити великодній хліб додому. Так, паска вагою 300 грамів коштуватиме 30 гривень, 500 грамів – 50 гривень. Доставка «Укрпоштою» безкоштовна, про це повідомляє урядовий портал. На звернення міністра інфраструктури Владислава Криклія, Православна церква України та Українська греко-католицька церква допоможуть в освяченні пасок, щоб дати можливість особливо людям в групі ризику все-таки залишатися вдома на Великдень. Вже з понеділка наступного тижня освячені пасочки вирушать до найбільш віддалених куточків України, йдеться в дописі. Зробити замовлення можна на сайті «Укрпошти» або через контакт-центр за номером 0800 300 545 до 12 квітня включно. Листоноші чи кур'єри приноситимуть паски додому з 13 по 17 квітня в залежності від дати замовлення та населеного пункту. На цьому випуск завершено. Більше інформації на нашому сайті sk1.tv, на нашому каналі в YouTube, а також в соціальних мережах. До зустрічі!